Кияни, які виїхали зі столиці через війну, зможуть потрохи повертатися в місто після 9 травня. Про це київський міський голова Віталій Кличко сказав в коментарі Радіо НВ. Крім того, він додав, що 8 та 9 травня у місті заборонили проведення будь-яких масових заходів. Посиленої комендантської години всі дати запроваджувати не будуть. Міська влада сподівається, що всі ці дні минуть без обстрілів окупантами, проте виключати провокації з боку ворога не можна.